Азалії – це листопадні рододендрони, які по культивуванню, по поливу і всьому вони не відрізняються нічим від вічнозелених і напіввічнозелених рододендрів. Взагалі рододендрон дуже цікавий якраз у плані зростання, от як його садити. У рододендрона поверхнева коренева система. Це мікоризозалежний вид. При цьому мікориза у нього облігатного типу, тобто вона є навіть в насіннячку, це не обов'язково його заражати. Головне, я б навіть сказав би, що для успішного розвитку рододендронів всіх видів, всіх екологічних груп створити сприятливі умови для розвитку мікоризи. Він погано, ну всі ерікація, а вересові, а рододендрони якраз відносяться до вересових, вони погано витримують конкуренцію. А конкуренція створює, ну завжди є там, де багаті ґрунти. Тобто вони по великому рахунку, я б сказав би так, що вони не люблять ґрунтів родючих, тяжких ґрунтів. Їм треба бідні ґрунти, підкислені, але хорошо дреновані. Тобто все-таки вологість має велике значення для них, але застійної води вони також не переносять. Тому, якщо ви сажаєте у себе десь, це глинисті ґрунти однозначно, вони не підходять, їх треба розбавляти. Тобто беріть третю частину, якщо так взяти, то субстрат цей для рододендронів, то третя частина вашої землі, третя частина піску і третя частина торфу. Бажано верхового торфу. Оце все змішуєте, додається дубове листя. Взагалі дубове листя дуже хорошо для всіх груп рододендронів, для оцих екологічних груп. Це для них, як я б сказав би, як наркотик. Тому дубове листя, і особливо з нашого дуба звичайного, можна мульчувати, укривати. Воно перегниває хорошо. І для рододендрона це дуже корисно. Ну і можна і використовувати хвойну підстилку із сосни звичайної, із сосни кримської, в змішаних лісах. Ну, але треба пам'ятати, що природу теж не можна обкрадувати і сильно з природи брати оцю підстилку. Ну, якби треба дуже обережненько там місцями, так, щоб не нашкодити тим рослинам, які ростуть в природі. Мульчувати обов'язково треба. Це для кореневих систем, для мікоризи це прекрасно. Поливати його треба, але я б не сказав би, що це настільки вологозалежна рослина. Ну, в зв'язку з тим, що поверхнева коренева система, то поверхневий шар дуже швидко якби в засуху пересихає, тому, звичайно, треба дивитися, щоб воно не було пересохше. Головне, щоб не було застійної вологи, тому що коріння підгниває. Тобто застійна волога навіть не для рододендрона вона там шкідлива, а скоріше всього для мікоризи, тому що мікориза в застійній воді вона не розвивається. Давайте посадимо рододендрон от практично в природних умовах на нашій експозиції, на нашій ділянці. Це у нас тут ліс такий із сосни кримської. Піщані ґрунти, бачите, ґрунти піщані, сухі, хоч і зима була це, але вже сухий ґрунт і, ну, бідні ґрунти. Це, в принципі, дуже хорошо для мікоризи, як я вже говорив, тому що мікориза, вона сама забезпечує такими родючими поживними речовинами саму рослинку. Присипаємо в рівень з кореневою шийкою практично, а потім уже можна використати оцю лісову підстилку, бажано хвойну, можна додати листяної підстилки з хвойною і мульчуємо. І в принципі, якщо ми десь прогавимо в посушливий період, прогавимо полив один-другий, то оця мульча якраз дозволить рослинці пережити цей посушливий період. Ну, але поливати, звичайно, треба. Особливо, коли на таких піщаних ґрунтах. Ну, десь 4-5 сантиметрів оцієї підстилочки. Бачите, вона знизу така перепрівша. Оце найкраще. Можна отак струсити навіть. Оце найкраще.